А ти увійдеш, як ти вийдеш? А я ж не знаю. Не одно слово, да? Ну ладно. Хорошо, я давай. Вона у таксі вже сьогодні вже дві. Але ти що ти робиш? Ти не запам'ятав, які слова? А мені показалось, що слова. Слова Льові, які слова? Хорошо, давай. Hello, такси, же світ красе. Ти хочеш свій стих? Не весь стих, а середину. Hello, такси, же світ красе, же світ. Мене мова, я твій буду пари. Жерозон, ти, як це про тебе гасі, кавас уже мабі. Окванда сетру, кранди тартю. Он тране, тране, желема. Бажух, шири. Діме, всі у таксі. Це граса ви, кажу, свій приста на вас. Але вже ви, діме, всі у таксі. Мерсі. Молодец. Аплодисменты здесь должны наложить потом.